Вітаю вас, шановні друзі. Це проект Prime Time на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І сьогодні ми будемо говорити з вами про зовнішню рекламу, яка рік за роком розростається по нашому місту. І, звичайно ж, є певні регламенти по встановленню її і, звичайно ж, по розміщенню взагалі. Тобто про всі ці норми і чому міська влада може демонтувати вашу рекламу, ви дізнаєтесь з нашого ефіру. Але перед цим хочу, щоб ви подивились невеличкий сюжет від наших кореспондентів. Будь ласка. Сторони по 18 квадратних метрів кожна, 8 метрів заввишки. Таку рекламну конструкцію демонтували у Кривому Розі. Причина проста – власник не подовжив дозвільні документи. Після невеликої перерви через початок воєнного стану фахівці відділу реклами відновили свою роботу. На черзі для їх інспекції стали білборди, термін дії на розміщення яких вичерпався. Рекламна конструкція на перехресті вулиць Соборності та проспекту Металургів красувалася на своєму місці 5 років. Але після закінчення терміну дії договору власник протягом місяця не відгукнувся для його поновлення, тому рекламний майданчик демонтували. Починаючи з минулого тижня, у місті зняли близько 10 білбордів на 4 вулицях Саксаганського району, у Покровському та у Довгинцівському районі. Протягом наступних 14 днів фахівці мають демонтувати близько 12 білбордів у Металургійному та Центрально-міському районах. Відділ з питань реклами продовжує свою роботу по демонтажу незаконно розташованих рекламних конструкцій у місті Кривий Ріг. Ці роботи були розпочаті у прошлому році, але з початком бойових дій вони були трошки призупинені. Ось у цьому місяці ми продовжили ці роботи, і це вже на даний момент 10-та рекламна конструкція типу бікборд, яка демонтується нашим відділом. За рік роботи відділу з питань реклами з вулиць Кривого Рогу прибрали близько 130 сітілайтів, білбордів та штендерів, власники яких не надали відповідних дозвільних документів для розміщення рекламної конструкції або для продовження договорів. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський. Ну що ж, друзі, продовжуємо більш детально дізнаватися про те, які рекламні конструкції можуть розміщуватися в нашому місті і, знов ж таки, який регламент їхнього встановлення. І більш детально дізнаємося про це від Ігоря Ільченка, якого ви щойно вже бачили на ваших екранах, начальника відділу з питань реклами виконкому Криворізької міської ради. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго дня. Пане Ігорю, наскільки я розумію, рік існує відділ ваш так при виконкомі. Розкажіть, будь ласка, мені про саме результати роботи відділу за рік і чому потрібно взагалі було створити подібний відділ? Відділ мала необхідність створити, тому що реклама на вулицях нашого міста ставала її все більше і більше, і більше з неї було незаконної. Тому, щоб систематизувати та придбати з вулиці незаконну рекламу, Криворізька міська рада прийняла рішення створити профільний відділ, відділ з питань реклами, котрий на протязі року цим і займається. На протязі року нами було демонтовано, як було вже сказано в попередньому сюжеті, багато різних рекламних конструкцій. Взагалі, за рік роботи ми убрали з вулиць нашого міста біля 400 рекламних конструкцій. Угу. Вони були як маленького формату, так і великого формату. Великий формат, от в сюжеті ви це бачили. Угу, так, ну ми розуміємо, що є велика кількість місць, де майоріють величезні бікборди. Так, угу. На яких взагалі, на якій основі вони можуть бути встановлені? Тобто, рекламодавцю, людині, яка цю орендну площу, рекламну площу розміщує, потрібно здійснити якийсь певний договір із міською владою, так? Хочу наголосити, що усі рекламні конструкції типу бікборд у нашому місці ставились приблизно 2003-2005 роки. Тоді, коли ще не було діджиталізації, не було інтернету, не було других рекламних носіїв. Тому бікборди, я на даний момент вважаю, це вже трошки архаїчна реклама для нашого міста, але на той період вона була дуже актуальна. Тому вона була край востребована. Як це українською мовою? Затребувана. І тому вони, ці бікборди, з'являлися на вулицях нашого міста кожного дня, кожного тижня. Росли. І ось доросли до того, що
Рік тому, коли ми провели інвентаризацію, вже ставши відділом, ми з'ясували, що на вулицях нашого міста знаходиться приблизно 550 рекламних конструкцій. Це забагато, дуже забагато для нашого міста. Деякі з них стояли з дуже хайним видом, дуже в чудовому місті, а деякі стояли на проїжджій частині, заважали водіям, заважали пішоходам. Тому ось цей, щоб керувати цими процесами, був і створений відділ. Хочу наголосити, що ініціативою прибирання бігбордів був не виконком, а були містяни, тому що рік тому назад на сайті виконкому одна небайдужа людина, якої ми дуже дякуємо, ми навіть її не знаємо, але дякуємо, зареєструвала петицію. Зареєструвала петицію, якою вона чітко проголосила про те, що петиція ставила перед собою завдання зменшити кількість реклами на вулицях міста. Дуже в короткий срок, по-моєму, на протязі тижня ця петиція набрала 1000 голосів. І це питання було винесено на розгляд депутатів Криворізької міської ради. Ще був з нами Костянтин Павлов, і це питання теж його дуже турбувало. І було прийнято рішення, що місто повинно змінюватись, місто повинно становитися кращим, хайнішим. І одна з елементів цього – це треба прибирати з вулиць нашого міста в такій кількості рекламні конструкції типу бікборд. Ось цим ми зараз і займаємося. Добре, але ж ми зараз поговорили трохи про бікборди, так? Але ж ми знаємо, що величезна кількість конструкцій, навіть якщо брати центральні вулиці нашого міста, так, де скупчення малого бізнесу, ми бачимо велику кількість елементів рекламних меншого розміру, не бікборди, там є різні класифікації. В будь-якому разі, яка регуляція встановлення подібних рекламних щитів? Усі рекламні конструкції, будь-то бікборди, будь-то сітілайти, будь-то виносні рекламні конструкції, типу штендер, який зараз дуже багато в нашому місті, усі вони перед своїм встановленням потребують узаконення. Да? Це, для цього потрібно пройти невелику процедуру, отримати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, так і називається цей документ, дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. І згідно цього дозволу, тоді власник має встановлювати рекламу. Тобто, теоретично і практично представники вашого відділу можуть просто, блукаючи вулицями нашого міста, так, дивитись, де що встановлено, заходити і звертатися до власника. Ми проводимо моніторинг міста кожного дня, майже кожного дня ми проводимо моніторинг міста. У нас є реєстр законних рекламних конструкцій. Ясна річ, те, що не попало в цей реєстр, те є по мовчазній згоді незаконно. Нам допомагають у цьому і патрульні поліцейські, вони теж патрулюють місто і теж виявляють незаконні реклами, спілкуються з власниками малого середнього бізнесу і не демонтують, у них немає таких повноважень, але заставляють власників прибирати. Якесь певне застереження роблять, так? Розумієте, Миколай, є реклама розташована на землі, то, що бігборди, але ще є така велика ділянка – це реклама на фасаді будівлі. Це те, що ми бачимо на першому поверху, на другому поверху, банерні всі плакати, які висять. І зараз ми розуміємо, що дуже тяжкий стан, багато бізнесів, багато магазинів закривається. І дякуючи вам за запрошення, я хотів би адресувати прохання до власників малого і середнього бізнесу. Якщо так сталося, що ви переїжджаєте з місця на місце, або закриваєте свій бізнес, закриваєте свій магазин, будь ласка, прибирайте рекламу з фасадів будівель, тому що ви виїжджаєте. Вона приходить через який період, певний час, дуже в неохайний стан, і фасад будівлі дуже тоді зіпсований. Так, псується зовнішній вигляд самого фасаду. Ми бачимо навіть так старі магазини, які вже давно функціонують і давно не займалися питанням оновлення цієї реклами. Пожовклі, старі банери, які висять, так, тобто саме так. Не найкращих, можливо, матеріалів, тому що, ми розуміємо, бізнес від початку, він там інвестиції в таких великих в рекламу не завжди може собі дозволити. Да, так, і збільшилось ті, хто виїжджають, видно, що надпис є оренда, і тут же висить якийсь
куски банера, тому що власники виїхали і не прибрали за собою. Угу. Будь ласка, прибирайте. Так, добре, звернулися до громадян зараз, які виїздять з нашого міста. Давайте поговоримо тепер про ті самі розміри, так? І за яким регламентом може існувати зовнішня реклама. Тобто, знову ж таки, як це контролюється і які дозволи відповідні, чи взагалі це впливає на отримання дозволу? Ну, як казали в одній рекламі, розмір має значення. Угу. Так, так, добре. Да. Рішенням Криворізької міської ради було прийнято рішення, опять же таки, виходячи з кількості бігбордів, щоб не перевантажувати і зупинити у 2005 році велику кількість бігбордів, було прийнято рішення те, що призупинити видачу дозволів на рекламу, площа котрої дорівнює або перевищує 6 квадратів. Угу. Тобто до 6 квадратів ви можете елементарно отримати дозвіл. Свише 6 квадратів це заборона Криворізької міської ради. Угу. Але ми ось бачимо, ну, щонайменше одна є конструкція, яка явно більше 6 квадратів. Якщо, наприклад, їхати там з мосту з Мудрюною, на одній з будівель висить величезна рекламна площа. Ось подібні взагалі можна розміщувати в... Миколай, ви, мабуть, дуже давно не їздили там? Там, ну, була така, давайте так, можливо, да, не їздили. Тому не що це увагу. Одна з наших моментів, коли ми демонтували цю рекламу. Ага, все, вибачте, демонтували ми ще в прошлому році, ще до всіх оцих тяжких подій. Вона була незаконна. Угу. Але за своїми розмірами вона була незаконна, і демонтаж був дуже важкий технічно. Але ми це змогли, і все це пано, яке було розташоване на фасаді будівлі, було демонтовано. Угу. А ось подібні конструкції, вони розміщуються? Подібні конструкції, тобто вони отримали дозвіл до того моменту, коли у 2005 році Криворізька міська рада вирішила заборонити 6 або біля квадратних метрів. Угу. Так, зрозуміло. Тобто ще раніше було отримано дозвіл, і потім встановлено подібну конструкцію, яка функціонує. Функціонувала там до минулого року, поки ви її не прибрали, так? Да. Знову ж таки, давайте тепер повернемося до вашого відділу і до його функціональних обов'язків. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, чи велика кількість у вас співробітників і хто за що відповідає? Ну, відділ ми невеличкий, всього у нас 5 працівників. Але, як я називаю, це бойова п'ятірка. Бойова п'ятірка, тому що кожен має свій функціонал, кожен відповідає за свій сектор роботи. І працюємо ми дуже злагоджено та ефективно. Я думаю, все це вже ви бачили. Ось, за рік існування були видані дозволи, були продовжені дозволи. Ну, але ж містяни нашу роботу можуть бачити лише по тому фактам, що ми от ось прибираємо. Геть були прибрані банерні розтяжки над дорогою. Угу. Так, важлива історія, тому що багато з них вітром псувалося, наприклад, в погану погоду, і потім... Геть була прибрана уся реклама, яка була розташована на стовбах. Угу. Зараз, на даний момент, в городі геть не залишилося реклами, котра була б розташована на електроопорах. Всю цю ми прибрали. Ми прибираємо зараз борди, ми прибираємо фасадну рекламу. І ще хотів би звернутися до власників малого та середнього бізнесу і наповнити на те, що уся реклама повинна бути лише на українській мові. У нашому місті де-не-де є старі рекламні фасадні вивіски, котрі ще написані на російській мові. Я прохаю всіх прибрати їх, тому що найближчим часом ми займемося демонтажом цієї російської реклами. Угу. Так, важливий момент, також важливий момент. Ну і знову ж таки, ось ви вже торкнулися теми планів на майбутнє. Да. Ось ми тепер знаємо, що ви приберете точно все, що залишилося ще де-не-де на російській мові, так? Можливо, ще якісь є завдання у вас на найближчий час, які ви хочете в цьому році? Найближчий час ми будемо подовжувати роботу, котру ми розпочали у прошлому році. Це будуть ті ж демонтажі незаконної реклами,
наголошую, це незаконна реклама, це не лише бігборди. Незаконна реклама – це вся реклама, котра не має дозвільних документів. Фасадна реклама, та, що на землі розташована. Будемо старатися прибрати, є велика біль нашого міста, маленькі такі рекламні таблички на стовбах, котрі вішаються, кліяться на картонку та вішаються на такою на проволочці. Проволочці або такої поворозочки. І ми з цим боремось. Тим паче, що рекламодавцями являються там дві чи три фірми, які пропонують свої послуги з кодірування алкоголізму та наркоманії. Mm-hmm. Я не знаю, в якій кількості вони розміщують цю рекламу, але вся вона незаконна, ми її знімаємо, через тиждень вона опять висить. Ну, це у нас така от... Ну, тут гонитва. А не пробували подзвонити у цю фірму і спитати? Давайте ми вас запропонуєте їм закодувати їх від розміщення подібної реклами. Дуже влучне зауваження, ми зробимо це обов'язково. Продовжувати працювати, робити наше місто кращим, без зайвої реклами. Тільки вперед. Так. Пане Ігорю, я хочу вам подякувати за те, що завітали, розповіли нам про функціонал свого відділу, так? Хоч і невеличкого, але тим не менш тієї бойової п'ятірки, яка у вас сформувалася там. І, звичайно ж, за те, що слідкує місто наше за тим, що в нас тут має бути охайна реклама і має бути... В принципі, зовнішній вигляд міста за допомогою функціоналу і вашого відділу також в охайному стані. Дякую за запрошення. Так, дякую. Дякую. Що ж, друзі, Ігор Ільченко був сьогодні з нами, начальник відділу з питань реклами виконкому Криворізької міської ради. За це ми йому вже подякували, дізналися більше про те, якою має бути реклама у нашому місті. Ну і, звичайно ж, ті рекомендації, які давав пан Ігор власникам малого та середнього бізнесу, я б теж попросив би виконувати, адже від нас з вами, друзі, залежить те, як виглядає наш рідний Кривий Ріг. Ви дивились проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось. Дякую.